друзі, ставте вподобайка, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал «Переможемо разом». Зелю геть поверніть заложного телеграм-каналу «Фіста Мишеня», поча що у перший день Великодня. На Хрещатику зібрався невеликий стихійний мітинг. Прихильники генерала вимагають повернути його на колишню посаду. Про це свідчить відео в мережі. Мітингувальники тримають в руках плакати з надписами «Поверніть заложного», також вони скандують «Зелю геть». Як з'ясувалося, ймовірно, організатором акції протесту є відомий блогер та критик Зеленського. Думаю, варто і нам з вами порадитися щодо зміни стратегії та нових підходів, про що так непокоїться президент Зеленський. Мітинг таки почався. Поліція та силовики оточили мирно протестуючих, поки без затримань люди прийшли туди після церкви з великодніми кошиками. Віталій Бала пише наступне про майбутнє генерала Залужного. На мою думку, генерал жодним чином не має співпрацювати із зрадниками на Банковій. Це по-перше. По-друге, він має докласти максимум зусиль, щоб військові не демотивувалися. По-третє, генерала може, як людина, яка має особисті гарні стосунки із воєначальниками країн-членів НАТО, має заявити, що буде займатися поставками необхідної зброї для ЗСУ. По-четверте, генерал тепер стає політиком і повинен дотримуватися інформаційної гігієни. І по-п'яте, генерал вже зараз має збирати свою команду. Все буде Україна. Про зраду. Останнім часом багато говорилося і писалося про зраду чи не зраду, але то було таке, тепер то не таке. Зеленський, який не має зеленого поняття у військовій справі, звільнив головнокомандувача ЗСУ генерала Валерія Залужного, призначив генерала Сирського. Про Сирського навіть не хочу нічого писати. Всі, хто спілкується з нашими захисниками і захисницями, все знають про нього. Коли під керівництвом генерала Залужного було звільнено 50% захопленої української території спочатку широкомасштабного вторгнення 24 лютого 2022 року, то Зеленський про це заявляв як про успіх. А тепер звільнив успішного генерала. Сьогодні Зеленський всім продемонстрував, що він не лідер нації, він не глава держави, він заздрісна, закомплексована, нікчемна людина. Він для мене є ворогом України і не тільки тому, що звільнив Залужного, а тому, що не звільнив Єрмака і Ко. І яких і тепер було звільняти потрібно. А усі ці красиві слова і заяви, які він сказав щойно у зверненні, нехай засуне собі в сраку. На жаль, тепер у нас все буде дуже хуйово, хуйово плескає і кричать Зеленському на біса. Петро Дербаль пише наступне. Кажуть, Сирок подав Зеленському рапорт про відставку, побачив, що опинився на розпеченій пательні. Питання, а чим думав, коли погоджувався? За інформа пише наступне. Сирський подав прохання про відставку з поста головнокомандуючого ЗСУ. В апараті президента документи навіть відмовилися реєструвати відповідним чином, тому Сирський направив його Зеленському генштабівською спецпоштою. Сирський так і не зрозумів своєї головної функції – облагання цієї влади. Він – особа, на яку спишуть всі катастрофічні провали травня-серпня 2024 року. Наголошую, що в період ухвалення рішення про розмінування і проведення розмінування півдня України Валерій Залужний був командувачем ОК «Північ». По своєму статусу він не був членом РНБО або членом воєнного кабінету при РНБО України. Головнокомандувачем ЗСУ і членом РНБО з генерала Залужний був призначений президентом Зеленським відповідно 27 і 28 липня 2021 року до повномасштабного вторгнення Росії, коли південь країни був розмінований і будівництво КПВВ Чаплинка, Каланчак і Чонгари йшло повним ходом. В результаті проведеного розслідування ми прийшли до висновку. Здача півдня України, швидка окупація Херсонської, Миколаївської, Запорізької областей – оточення Маріуполя за декілька днів, відправлення Зеленським його захисників у полон російським окупантам під міфічні гарантії Червоного Хреста, захоплення Запорізької АЕС і шантаж Путіна підірвати її, що призведе до набагато більш атомної катастрофи, ніж аварія на Чорнобильській АЕС, підрив Каховської ГЕС, провал у липні 2020 року спецоперації «Авеню» по затриманню вагнерівців. Це наслідки злочинної діяльності за влади на чолі з президентом Зеленським, главою Офісу президента Єрмаком. В діях Зеленського, Єрмака, на мою думку, як колишнього слідчого МВС і начальника відділу військової контррозвідки СБУ, є явні ознаки державної зради, стаття 111 Кримінального кодексу України та посадових злочинів, вчинених під час війни. Бойовий генерал, учасник АТО Сергій Кривонос, заступник секретаря РНБО 2019-2020, заявив, це не надбалість, а зрада. Ми замінували все. Питання, хто вказав розмінувати мости із Криму. Вся відповідальність за злочинну здачу півдня України з ознаками злочинної надбалості державної зради, що призвело до багатотисячних
багатотисячних людських жертв та інших тяжких трагічних наслідків лежить в першу чергу на президентові Верховному головнокомандувачеві ЗС України Зеленському. Відповідно, кримінальну відповідальність повинні понести екс-головнокомандувач ЗСО, генерал-полковник Хомчак на даний час, перший заступник секретаря РНБО, глава Офісу президента, член РНБО Єрмак, екс-міністр оборони Таран і Резніков, вище військове командування, члени уряду, які спільно з президентом Зеленським ухвалили рішення про розмінування загороджувальних протитанкових мінних полів вздовж узбережжя і територій біля Чонгару, Каланчака, Чаплинки, мостів і дамб, які з'єднували Крим з материковою частиною України, мостів через річку Дніпро і мостів через водоканали зрошувальної системи в Херсонській області. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом!